Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Світовий рекорд у стрільбі з лука, співавторкою якого стала студентка Сумського державного педуніверситету імені Макаренка Анастасія Павлова. Перші результати наших земляків на Берлінському чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Результати сумчан на юніорському чемпіонаті України з літнього біатлону і змаганнях волейболістів-пляжників. Несподівані результати матчів чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу і нищівна поразка Сум в першості України з футболу у першій лізі. От про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Болгарська Софія цими днями приймала змагання лучників у рамках Гран-прі Європи. Студентка Сумського державного педагогічного університету, заслужений майстер спорту, чемпіонка Європи і бронзова призерка перших європейських олімпійських ігор у командних змаганнях Анастасія Павлова у парі зі львів'янином Маркіяном Івашком у кваліфікації мікстових змагань стала співавторкою світового рекорду – 1343 очки, що на 5 очок краще за попереднє досягнення корейського дуету Ву Сек Лі і Ху Їх Чан, встановленого у середині липня. Втім, у підсумку Павлова з Івашком стали третіми, програвши на півфінал майбутнім чемпіонам росіянам 4-5 і розгромивши у бронзовому фіналі бельгійців 6-0. У командних змаганнях жінок Павлова разом з Веронікою Марченко і Дар'єю Павліченко у чвертьфіналі в боротьбі 4-5 поступилися майбутнім переможницям грузинкам і у підсумку стали шостими. Тренувальна база «Тисовець», що поблизу містечка Сколи на Львівщині, цими днями приймала чемпіонат України з літнього біатлону серед юніорів, і представники Сумщини стали володарями кількох нагород. Так, Євген Івченко став бронзовим призером у спринті, здобув срібну нагороду у пресюті і відзначився перемогою у мас-старті. Роман Боровик трішечки не дотяг до третього місця у спринтерській гонці, у юніорок Катерина Свинаренко завершила спринт шостою, поступившись своїй землячці Ганні Ситник, вона п'ята, а от у пресюті стала бронзовою призеркою. У понеділок 6 серпня в Берліні почався чемпіонат Європи з легкої атлетики, участь у якому беруть 13 атлетів, так чи інакше пов'язаних з Сумщиною. Чи то уродженці області, чи то студенти сумських університетів. На сьогодні вже маємо результати виступів трьох з них. Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко, який має у сезоні результат 20 метрів 14 сантиметрів, показаний у квітні в Кам'янці-Подільському, у кваліфікаційних змаганнях посів 15 місце з 30 учасників, які були заявлені у цьому виді програми, штовхнувши ядро на 19 метрів 61 сантиметр. Прохідним для участі у фінальних змаганнях став результат 19.70, а за 20 метрів у кваліфікації снаряд штовхнули семеро атлетів. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів як на змаганнях просто неба, так і у приміщенні. Учасник Олімпійських ігор у Лондоні і Ріо-де-Жанейро Віталій Бутрим у попередньому забігові показав третій результат – 45.82. Це його кращий результат у поточному сезоні. При цьому сумчанин у очному протистоянні на 0,01 секунди випередив чемпіона світу чеха Павла Маслака. Після першого кола він на 8-й позиції серед претендентів на участь у фіналі. Чого варті ці 45.82, ми дізнаємося у середу ввечері, коли відбудуться напівфінали. Додам, що студент СумДУ донечанин Олексій Позняков у попередньому забігові четвертий 46.47, а у підсумку це 17-й результат. Ще одна студентка Державного університету, донечанка Марія Миколенко, після першого кола змагань у бігові на 400 метрів з бар'єрами на третій позиції з невисоким результатом 56.39. На півфінали також у середу, при цьому участь у них візьмуть усі лідери європейського рейтингу, які за регламентом пропускали так звану прекваліфікацію. Розіграш Кубка «Столичний» з пляжного волейболу відбувся минулого вікенду на київських пляжах, і одразу дві сумчанки стали призерками цих змагань. Чемпіонка Дефлімпійських ігор 2017 року, студентка СумДПУ імені Макаренка, майстер спорту міжнародного класу Анна Затилкіна у парі з Раїсою Риловою з Чорноморська посіла друге місце. Анастасія Лисенко разом з киянкою Аліною Косяк нагороджена бронзовою медаллю.
Черговий чотиризірковий тур чемпіонату України з пляжного волейболу серед чоловіків 3-5 серпня приймала Південна Пальміра. Сумчанин Володимир Кущ разом з харків'янином Павлом Черняковим поступилися 1-2 одеситам Олексію Сергієнку Олександру Лисяному. Виграли 2-0 у одесько-канадійського дуету Олексій Данилюк Ален Парік. Програли у двох сетах молдаванам Євгенові Пападюку Тимофію Кислякову і у підсумку поділили 13-16 місця, здобувши 90 рейтингових очок. Літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу наближається до свого турнірного екватора, деякі команди його вже навіть досягли. Інтрига як у боротьбі за лідерство, так і за місця у чільній трійці вищої ліги загострюється, про що свідчать результати останніх матчів. Призери Одеса Open Cup 2018, Лекс ВСК і Фудцентр, які ведуть боротьбу за чемпіонство у вищій лізі, з'ясовували стосунки в очному протистоянні 2 серпня. Схоже на те, підопічні Олега Хавренка вирішили одразу дати зрозуміти прокурорам серйозність своїх намірів, і вже на 5-й хвилині кращий гравець зимового чемпіонату АФС Максим Мисловський вивів свою команду в лідери, правно розібравшись з кіпером суперників. Минуло менше 2 хвилин, і Лекс ВСК вдруге змушений був починати з центру. Мисловський оформив дубль, потужно і невідпорно пробивши повз воротаря з правого флангу. 2-0 у такому матчі на 7-й хвилині – це вже заявка на перемогу. Аби зміцнити впевненість у власних силах і натякнути суперникам на невідворотність вироку долі, Фудцентр до перерви збільшує свою перевагу. Швидка контратака завершується ударом Віталія Катериніна, і під час нетривалої перерви помаранчево-чорні змушені замислитися, а чи здійсненою буде місія з метою відігратися. Перебіг подій на майданчику у другому таймі засвідчив, що зробити це буде ой як непросто. Фудцентр провів кілька вкрай небезпечних атак, і лише диво рятувала Лекс ВСК від 4-го голу. Втім, були шанси і у прокурорів, так що суперники у цьому матчі були гідними один одного. Принаймні один раз Лекс ВСК таки забив. Сталося це на 41-й хвилині і скоротив відставання граючий тренер прокурорів Валерій Карацюба. Але за 5 хвилин до завершення матчу Віталій Катеринін оформив дубль, поховавши усі сподівання Лекс ВСК бодай на нічийний результат. Гра 5 польовими з надією на диво себе не виправдала, і відстань між командами після цього матчу збільшилася до 4 очок. Хороша була гра, спасибо суперникам. Чуть-чуть було жарковато, але нічого, ми вдержали темп. Ребята проявили характер, було не просто во втором таймі. Ну, спасибо їм, спасибо суперникам, всім всього хорошого. За задумом організаторів, зустріч на Лучанському майданчику літнього і зимового чемпіона АФС технології з минулорічним віце-чемпіоном і володарем Кубка минулої зими Роменським рятувальником мала б стати поєдинком лідерів поточного літнього сезону. Але сталося не так, як гадалося. Рятувальник за день до звітної зустрічі поступився одноосібним лідерством «Фудцентр», тоді як значно омолоджена технологія, вигравши 3 матчі і зазнавши 4 поразок, лише мріяла про місце у трійці лідерів. Але у складі технологів є Євген Петраков, і цим багато сказано. Не угледіли романчани за головним голеадором чинного чемпіона на 7-й хвилині, і от вам 1-0 після потужного удару з лівого флангу. З таким рахунком команди і пішли на перерву. Значно швидше Петраков впорався із завданням подвоїти перевагу своєї команди. Вже за 2 хвилини після перерви, опинившись віч-навіч з кіпером романчан, він робить рахунок 2-0 на користь технології, і у повітрі повіяло сенсацію. Владислав Радченко на 34-й спромігся полегшити завдання для рятувальника, і одразу після цього у рамці воріт роменчан з'явився рятівний джокер у помаранчевій формі Юрій Козаченко. Саме з ним лідер вищої ліги провів кілька вкрай небезпечних атак, граючи 5 польовими. Саме Козаченко на 45-й неймовірним ударом під поперечину з вельми гострого кута врівноважив шанси команд на успіх у чемпіонському дербі 2-2. Інтрига жила до самісінького фінального свистка. На 49-й хвилині рятувальник влаштував потужний штурм воріт технології, втративши контроль за недоторканістю власних, чим скористався Віктор Якубець. 3-2 на користь технології. Здавалося лідеру не уникнути поразки, але з цим не погодився Олександр Колесник. Не без участі того ж Юрія Козаченка рятувальник боровся до останнього і був нагороджений рятівним голом, який і підбив підсумок протистояння достойних суперників. 3-2.
3. У технології це перша нічия у сезоні, для роменчан третя після втрат очок у матчах з «Фудцентр» і «ЛС Груп», яка відсунула їх на другу позицію турнірної таблиці. Матч вийшовся для нас по счету особливо. Сама гра так складывалась, що процентів, мабуть, 60, то і 70. Владели м'ячом, грали на половині площадки суперника, але не вийшло у нас забити. Першими пропустили. И, скажем так, дали команде соперников, команде технологии, использовать свой основной козырь. Это игра в контратаку, позиционная оборона плюс выход в контратаку. Точно так же пропустили в контратаке второй мяч, и уже, скажем так, была задача спасти игру и взять хотя бы очко в этом матче. Но получилось, слава богу, перешли, забили первый мяч удачно, пробил Радченко Владислав. Игра с пятым выручила нас сегодня в очередной раз. Сравняли 2-2, потом имели прекрасный момент для того, чтобы 3-2 повести в счете, но не сложилось. Пропустили третий и уже в последней минуте хорошо, что сравняли. Так что вот такой получился матч. Перед матчем з рятувальником технологія у зустрічі 7-го туру суперничала з «Динамо» і святкувала перемогу 6-2. У понеділок «ЛС Груп», образно кажучи, відштовхнув від себе динамівців у турнірній таблиці, перемігши «Соловиків» 6-1. А у вівторок відбувся матч «Лекс ВСК» «Тріумф смачна кава» 5-0 на користь прокурорів. Тож після останніх календарних матчів у вищій лізі відбулася зміна лідера. Маючи 13 очок, «Фудцентр» має і матч у запасі у порівнянні з рятувальником. До речі, зверніть увагу, обох команд ще немає поразок. Найближчі цікаві сьогоднішні матчі – «ЛС Груп» «Фудцентр» і «Лекс ВСК» «Динамо», а потім «Фудцентр» суперничатиме 10 серпня з «Тріумфом смачною кавою», а за 3 дні – з «Динамо». За останній тиждень у групі А першої ліги АФС відбулося 4 матчі. Сервіс «Люкс» не залишив шансів Суми «Обленерго» 6-2. Одноосібний аутсайдер «Арсенал» зазнав чергової розгромної поразки 2-11 від віце-лідера «Хул-Сіті». Студенти-іноземці «Сум-ДУ» у боротьбі дотиснули «Бонвояж» 3-2, а у вчорашньому протистоянні з «Енергетиками» були розчавлені 2-11. У всіх команд зіграно по 7 матчів, а відтак співвідношення сил за 3 тури до завершення групового етапу очевидне. Перші 2 команди з групи А вже точно у плей-офф. А от за 2 інші путівки боротьба триватиме між Суми Обленерго, студентами-іноземцями Сум-ДУ і навіть Бонвояж. У найближчих матчах 9 серпня енергетики гратимуть з Арсеналом, тоді як мандрівники цього ж дня зустрінуться з автомобілістами, а Інтернешнл перевірятиме на міцність Хул-Сіті. Тим часом у групі «Б» першої ліги визначився переможець і один з учасників плей-офф. Останнього липневого дня компсервіс «Сум-ДУ» у рамках матчу 7-го туру з рахунком 7-3 переграв «Спартака» і за 3 тури до завершення групового раунду, набравши 19 очок, став недосяжним для своїх переслідувачів. Днем раніше «Грифон» святкував перемогу над «Олімпіком» 4-1, а 1 серпня у протоколі матчу «Сагасіта» «Смеліо» з'явилися цифри 5-0. У понеділок «Сагасіта» у матчі 8-го туру зустрічався з «Грифоном» і останній зазнав поразки 4-7. З командами, які я щойно назвав, все зрозуміло. І «Сагасітас», і «Грифон», якщо не трапиться несподіванок, теж гратимуть у плей-офф. А от за 4-ту путівку до серії стикових матчів на виліт між командами груп «А» і «Б» з однаковою долею вірогідності претендують «Спартак» і «Меліос». Перший 10 серпня гратиме з «Олімпіком», а от суперником «Меліоса» у 8-му турі буде компсервіс «Сум-ДУ», який точно не віддасть йому не те що 3, а й 1 турнірного очка. Гравець національної збірної України з футболу, студент Сум-ДПУ імені Макаренко Олександр Зінченко у складі «Манчестер Сіті» взяв участь у 3 матчах розіграшу Міжнародного кубка чемпіонів у Сполучених Штатах. Команда Хосепа Гвардіоли, яка виступала без кількох лідерів, що відновлюються після чемпіонату світу, з мінімальною різницею рахунку поступилися Дортмундській «Борусі» 0-1 і Ліверпулю 1-2. Втім, поступаючись 0-2, переграла 3-2 Мюнхенську «Баварію». Зінченко став 2-м у складі «Ман-Сіті» за кількістю хвилин, проведених на полі 254. Більше нього грав лише Ерік Гарсія – 270 хвилин. Оцінка гри Олександра – 7 балів, тоді як кращий показник мають лише той же Гарсія і Ріяд Марез по 9 балів.
Зінченко був змушений справити враження на свого наставника, який поки що не визначився з його подальшою долею. На сумського студента претендують кілька клубів, у тому числі англійський Вулверхемптон і віднедавна іспанська Жирона. Після двох перемог у матчах двох перших турів першості України з футболу у першій лізі і хвилі ейфорії ми, мовляв, усіх шапками закидаємо. Суми минулої неділі у першій українській столиці були нещадно 4-1, биті харківським металістом 1925. З 6 очками команда обласного центру на 6-му місці турнірної таблиці і наступної п'ятниці 10 серпня прийматиме агробізнеса з Волочиська на Хмельниччині, у якого за душею одне очко за нульову нічию з «Авангардом» у матчі другого туру. Виїзним матчем проти ЛНЗ «Лебедин» Черкас-Липоводолинський «Альянс» 4 серпня дебютував в чемпіонаті України серед аматорів. Господарі святкували перемогу з рахунком 2-1 і у складі «Альянса» голом з пенальті на 82-й хвилині відзначився Андрій Анцибор. Чинний чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині домашній матч стартового туру проти Кропивницького «Олімпіка» зіграє 10 листопада, а «Липоводолинці» зустрінуться з ним на виїзді 11 серпня. Вікторія цього ж дня домашній матч другого туру зіграє проти Рубікона Вишневого з Київщини. Дербі земляків з Сумщини у першому колі відбудеться 15 вересня. Альянс прийматиме Вікторію. Своєрідна репетиція цього дербі відбулася у перенесеному матчі 6-го туру обласного футбольного чемпіонату. Альянс приймав миколаївців, і Вікторія у цьому матчі дісталася саме Вікторії з рахунком 4-1. Саме команда з Миколаївки з 25 очками після 9 матчів і очолила турнірну таблицю на 3 очки, випереджаючи скривдженого нею Альянса і Верхньосировоцького ЛС Груп, які теж зіграли по 9 матчів. Визначилися учасники напівфінальних матчів розіграшу Кубка Сумщини з футболу. Україна Токарів Сумського району вдома з мінімальним рахунком переграла Глухівського Велетня. Тростянець 2 на виїзді переміг 2-1 Краснопільського Явора. Перша команда Тростянця у виїзному матчі засмутила 3-1 білопільського аграрника «Авангарда», а Верхньосировецький ЛС Груп після обміну 3 голами з Северинівським Колосом Сумського району дотиснув суперників у додатковий час 1-0. Тож у напівфіналах обласного кубкового турніру 11 серпня зустрінуться Україна Токарі і ЛС Груп, а також перша і друга команди Тростянця. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої декади серпня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!